Всім вітання. Не знаю, як розпочинати цей стрім. Сьогодні я буду відвертим. Сильно розгублений, понікший. Не знаю, як це по-іншому назвати. Що я вам скажу? Я вас дуже прошу донатити наразі. Скоріше за все, не мені, мені похуй. Я якось буду викручуватись взагалі по життю і так далі в найближчі декілька років, а вас прошу донатити на ЗСУ. На ЗСУ бажано якимось перевіреним волонтерським організаціям. Таких багато. Дуже багато. Інколи, знаєте, у нас бувають випадки, коли збирають якісь близькі люди для нас і тому подібне. Донатьте їм, якщо ви не вірите там офіційним великим волонтерським організаціям, донатьте їм. Коли люди збирають для себе, для своїх близьких і так далі, це все важливо для нашої, блядь, перемоги. Яку всі так давно очікують і вже сподівались на неї, Бог зна коли. Бо були ж у нас 2-3 тижні, 2-3 тижні, ну, блядь, ще місяць. Ще місяць, і ми їх обов'язково переможемо. На жаль, швидких темпів не вийшло. Йобана країна, підор, країна гній, Росія робить все гірше і гірше. Сьогодні вони знищили Каховську ГЕС. Пощастило Києву, що вони в свій час все ж таки нас не захопили. Бо якби вони знищили ще нашу ГЕС, тоді б також багато районів пішли на дно. Пішли годувати риб. Знаєте, я от вам це все кажу, і мені сумно стає, що окрім якихось донатів, таких малих моментів, коли ти там донатиш щось, копійки, які у тебе є, чи в деяких випадках це не копійки. Дуже вдячний всім людям, які донатять на ЗСУ. Це має бути, типу, певний розважальний контент. Та ні, ніхуя, він сьогодні не розважальний. В принципі, як і весь останній йобаний рік. Який рік? З 24 лютого у нас все змінилось в умовах нашої країни. А 24 лютого 22 року принесло нам багато складних моментів. Таке. Я думаю, з цими всіма моментами ми розберемося. Принесло нам. Країна, блядь, наша сусідня, яка нас оточує зі сходу, трохи з півночі. Наразі захоплені території на півдні, та й скрізь, блядь, захоплені території цими підарасами. Вона приносить нам багато нещастя. Я думаю, всі імперії рано чи пізно рухнуть. Такі як Китай, блядь. Той самий Казахстан, де Такаєв і далі стає президентом. Та сама Туреччина, блядь. Це просто все країни сміття, які наразі, на жаль, мають диктатуру. Росія, Білорусь, Казахстан, Туреччина. Подивіться, блядь, на оточення України. Які нас країни оточують? І знаєте, що я розумію?
Секундочку, зараз напишу. Написав, перепрошую. Я ж кажу, типу, в оточенні таких країн дуже важко. Дуже важко боротись зі своє існування, коли кожна з цих країн, деякі країни намагаються тебе захопити, деякі сидять однією сракою на двох хуях, просто, блядь, на правому і на лівому. Бо тут, сука, Європа, а тут Росія. І з тими нам важко розривати якісь контакти. Бо в плані економіки ми втратимо. Ще в якихось там планах ми втратимо. Знаєте, от 21 століття, але, на жаль, як би не було, але це століття, яке показує обличчя всіх країн і обличчя того, що вони здатні зробити проти певного авторитаризму, певних імперій і так далі. І ми бачимо, що такі країни, як Білорусь, вони нібито захоплені, але, ну, будемо відвертими, на жаль, в 20-му році Білорусь не вийшло до кінця вибрати своє існування вільної країни. Прийшли йобані русняві мусора, які почали вбивати білорусів. У нас на Майдані було те саме в 2014 році. Але ми забили на то хуй. І ми вибрали свою свободу, яку боронимо досі. Боронимо право існування, існування як країни, такої як Україна, яку бороли не одне століття. Бороли. Дуже багато, на жаль, людей загинуло за право існувати нам зараз, як таким. Мені, вам, хто мене дивиться, і багатьом людям, які досі продовжують слухати йобану русняву музику, всіляких там, як їх називати, інстасамок, інстахуямок. Люди гинуть кожен день за це право існувати на цій землі. Сьогодні сталася масштабна трагедія, яка є. І буде відзначатись на нашій екології, на нашому існуванні в подальшому. Знаєте, всі в свій час казали за масштабну трагедію ЧАЕС. Чорнобильська атомна електростанція. А казали за неї виключно із-за того, що ця трагедія трохи вплинула і на Білорусі, і на країни Європи і так далі. Ця трагедія стосується виключно нас. Виключно тих, хто живе в цій країні. На лівому березі Дніпра. Правий же ж берег звільнений, там трохи їх зачепило. Та й Бог з ними. Типу, правий берег це все ж таки є вільна Україна, яка має право на існування і має право виїхати кудись далі, в разі чого. В разі будь-яких таких проблем. А лівий берег, купа тварин, купа флори, фауни. Все загинуло. В один момент, коли ці уїбани підірвали ГЕС.
Ці уйобки кажуть зараз, що винна Україна, бо вона ніби обстріляла цю ЕС ракетами якимись чи ще чимось. Але всі ж розуміють, що це все було заміновано хуй зна коли. Вони неодноразово грозились нам зупинити наш контрнаступ, який допоміг звільнити Херсон. І коли всі люди були щасливі. Всі люди були щасливі, бо ми звільнили Херсон. І, можливо, не тільки Херсон. Багато територій України, які зазнали страждань із-за цього всього, що відбувалось. Ну, нічого. Ми пережили. Ми переживемо нові випробування разом з вами. І, типу, в разі чого підемо воювати за цю країну, за цю державу, за право її існування. Я впевнений, що більшість людей зі мною погодиться, так і буде. Бо всі ми любимо свою країну і хочемо жити в ній. Не в УРСР, як це колись називалось. Українська Радянська Соціалістична Республіка. Нам дали право створити УРСР. Вау! Ні, блядь. Нам не дали право. За право вільної України загинуло не одна сотня, не одна тисяча людей. Я сподіваюсь, в головах всіх українців ніколи не забудеться та ситуація, яка у нас була, є і буде в подальшому. Я хочу вірити в те, що українці пам'ятатимуть. Вони не будуть як умовні нацисти, там Друга світова війна і так далі. Ми такими не є. Ми не будемо ненавидіти всю русню. Ні, там є росіяни. Які нам також допомагають, які збирають кошти для України. Я таких людей поважаю. Знаєте, я не ура-патріот, який збиває шаблею голови і так далі. Я розумію, що деякі росіяни допомогли нашій країні більше, ніж багато хто з українців. Які збирали бабки для нас, які допомагали нам, типу, в багатьох речах. І я хочу вірити, що серед моїх підписників є такі люди, які все ж таки вірять деяким росіянам. А в подальшому, що я можу сказати? Я можу бажати виключно одного. Країні гній, країні підор, щоб вона була знищена. Всі адекватні росіяни, я сподіваюся, встигнуть виїхати звідти. А цієї країни не буде існувати ніколи. На бабах ніде. Щоб ця імперія розвалилася, як і імперії в вигляді Китаю, Кореї, Північної, Туреччини. Ну окей, Туреччина може не розвалитись, але тоталітаризм, щоб там зник. Щоб люди мали право вибору. Так само і Білорусь. Я колись спілкувався, якщо ви знаєте, колись на одному стріму з білорусом, який боровся за право існування Білорусі як Білорусі, а не Білорусії з російською мовою і з усією культурою і так далі, пов'язаною з Росією. Отож, що я вам хочу сказати, можливо, цей вступ був дуже довгий. Я не знаю, можливо, варто взагалі цей вступ зробити окремим стрімом. І розпочати наступний стрім окремо, вже чисто по грі для розвлікаловки. Бо
Я сумніваюся, що багато людей подивляться цей вступ. Для чого воно їм? Тут нема акшону, ще чогось. Тут є виключно мої думки, які можуть не пересікатись з вашими думками. І вони можуть відрізнятись від ваших думок. Але я вам скажу одне. Ми ніколи не забудемо всього, що Русня для нас зробила. Якщо хоче YouTube, нехай банить мій стрім, мій аккаунт, мені абсолютно похуй. Абсолютно похуй, що я там за умовних майже рік досяг там 180 підписників, є 180. Але це 180 тих людей, яким я став цікавий. Це не 180 людей, накручених за рахунок якихось акцій, ще чогось, за рахунок реклами і так далі. Всі ці люди здобуті і підписались на мене виключно із-за мого контенту. І це вау, який результат. Тож я всім дякую, хто мене дивиться і продовжує дивитись. Не знаю, я ж кажу, я прям дуже співчуваю всім тим людям, які сьогодні втратили все, чого вони досягали. Можливо, не одне десятиліття останніх років, які втратили свою землю, свої будинки. Мені дуже шкода тих тваринок, які загинули на із-за уєбанської країни, якій похуй на все живе. Вона готова знищувати свій народ, і їй похуй на свій народ. Подивіться. Подивіться, скільки вже загинуло, блядь, від їхньої країни офіційних військових просто-напросто. Ну от просто подивіться, скільки. Давайте подивимось. Офіційна цифра 211 150. І це тільки офіційно військових, які проходили службу в РФ. Зараз вони дохлі. Яке горе. Ви прийшли на чужу землю. Вам, в принципі, там всім місце. Здохло, я впевнений, що більше, ніж 150-ка вагнерів. Всі будуть сумувати. Всі будуть сумувати за вами і думати, блять, як шкода, що ви взагалі, сука, з'явились на світ, коли ви були народжені. І шкода, що ви не засохли у своїх папок, блять, між ногами, нахуй. Всі... Ми не рахуємо в цей список в 211 тисяч дохлих довбойобів, які були за Донецьку і Луганську, а-ля Народні Республіки. Похуй на них. Абсолютно. Це не люди, того їх і не рахують. Хоча Русня теж не люди, і ті, хто прийшли до нас зі зброєю, теж не люди. Окрім тих, хто прийшов захищати нашу землю. Захищати від тої самої Русні і так далі. Їх шкода насправді. Шкода, що в 21 столітті можлива така ситуація, яка є зараз в Україні. Можливий такий тероризм. Типу, ну я ж думаю, всі розуміють, що по ООН це вважається на рівні, ну ситуація з ГЕС, вважається на рівні з атомною бомбою. Всі ж, думаю, розуміють. А де ООН? Навітають з Днем російської мови, нахуй. Потужно? Потужно? Знаєте, мені дуже хочеться, щоб отого підера, який привітав ООН з Днем російської мови, змило, нахуй, під... От тим шквалом річки Дніпро, яке летить на наші міста, на Олешківські піски, Нову Каховку і так далі. Нехай вони здохнуть там.
І я думаю, в цьому світі стане жити краще. Я впевнений. Бо якщо ці тварини, перепрошую, тварини, ну їх це занадто потужно називати. Тварини ні в чому не винні. Це створіння, які існують на цій землі, біосміття, яке мало зникнути, в принципі, бажано при народженні. Або до цього народження. Я ж кажу, просто залишитись там у їхніх батьків десь. Там на шторі, блядь, в туалеті, де завгодно. Але не на тій землі. Я не знаю, дуже велика, довга філософська якась промова сьогодні виходить. Не знаю, чи комусь це цікаво, чи ні. Я ж кажу, я впевнений, що більшість прийшли сюди заради якогось контенту. Я вас розумію, бо я вам обіцяв робити цей контент і намагатись робити його веселішим, кращим і так далі. Але ну, сьогодні якийсь такий день, що я навіть на роботу не пішов, виключно по одній причині, що я якийсь зламаний, зламаний зсередини. Я не розумію, як можна жити в цьому світі, маючи стільки виродків, які живуть пліч-о-пліч з нами, яким абсолютно чхати на цю трагедію, яким абсолютно чхати на все, що відбувається в нашій країні, вони гадають, що це їх не зачепить. Можливо. Ну, бо Росія все ж таки хотіла зламати нас, все наше існування. Абсолютно все. Типу, скільки ми не існували, стільки Росія і намагалась нас знищити. Знищити нашу мову, культуру. І, можливо, і чхати там на їхніх а-ля ворогів НАТО. НАТО прийде там. І от ми взагалі проти НАТО, якби Україна не пішла в НАТО чи в Європу, все було б добре. Да ні, ніхуя не було б добре. Ви як хотіли б загребти нашу країну, так і хочете. З Білорусі у вас це вийшло, з багатьма країнами, в яких ви віджали територію. Зараз от умовна Грузія, країна теж помийка їбана. Я поважаю тільки там людей, які там живуть, і які мають голову на плечах, які вболівають всім серцем за Україну. Грузини це дуже хороший і відвертий народ, і вони відверто ненавидять свою владу, яка продовжує все проросійське тягнути в своє болото. Типу, а для чого? Для чого нам Україна? Ну, вони ж зараз страждають. А ми газ будемо подешевше отримувати. Нафту. Ну, заєбісь. Подумаєш, нас віджали Абхазію. Подумаєш, Росія прийшла війною в 2008 році. І Україна нам допомогла проти російської агресії. Нам похуй. Нам абсолютно похуй. Ну, подумаєш, здохло декілька там сот чи тисяч наших громадян. Типу, ми ж влада, нам похуй. Люди у них не такі. Я дуже шкодую, що люди досі в тій країні не вирішили свої яйця поставити вище, ніж влада. І просто її змести нахуй, щоб повернути ту саму Абхазію, все ж таки території Грузії, а не Росії. Та сама Ічкерія, яка закрила свій їбальник, але тут проблема не в Ічкерії, а велика шана, до речі, воїнам Ічкерії, які воюють за Україну, за її незалежність. Тут скоріше неповага до виродків, які пішли на бік Кадирова. Кадиров, Дон-Дон-Гандон оцей. Який я не знаю, як зміг повести за собою купу людей, які зброєю лякають весь свій народ. І які займаються зоофілією.
Бідні тваринки, бідні вівці. Шкода їх. Да. Але у Кадирова ж є зброя, там, ще щось. Є власна армія, яка йому підпорядкована. А у людей зброї там особливо нема. І того я дуже вдячний кожному воїну вільної Ічкерії, яка допомагала нам з 14-го року виборювати наше існування. Бо в свій час, я думаю, всі знають цей момент, в свій час ми також допомагали Ічкерії виборювати їхню незалежність, їхнє право на існування. До 14-го року там була вулиця Сашка Білого, Степана Бандери. В Грозному. В Грозному. Я не знаю, як це дозволила Росія. Я не знаю, як це зробив... Ну, як на це закривав очі Кадиров, бо Сашко Білий знищив кучу руснявих уєбанів. Знищив і, можливо, б знищував, якби не один наш йобаний політик-президент з своїм псом Аваковим, які вирішили знищити його, бо він трохи пішов проти них. От, ну от, якось так. Україна – це країна, де все ж таки люди більш головні за політиків. На жаль, ми дуже довгий час можемо терпіти, але коли ми вибухаємо, піздець буде усім. І я думаю, Росії буде піздець, і піздець не стане дуже скоро. Чим би вони нам не грозили, ядеркою, ще якимись, ще б якось шантажували, нам похуй. Ми вас знищимо. Бо ви біосміття. Ви країна, яка не має права на існування. Ви люди, які там живуть, не мають права на життя і взагалі на висловлювання якихось там власних думок, бо у них немає власних думок. Всі думки, блядь, зроблені виключно їхнім телебаченням і так далі. Вони просто ніщо і ніхто, і звати їх ніяк. Тож я сподіваюся, що... Не знаю, я ж кажу, можливо, я зараз... Не зараз, просто зроблю вирізку з цієї частини стріму і зроблю її у себе на каналі окремим відео, щоб люди не проходили повз. Щоб люди, можливо, намагались якось замислитись тим, що відбувається довкола цих людей. Принаймні, я дуже вірю в це і дуже хотілося б реально, щоб люди замислились. Сподіваюся, у українців таке поняття, як коротка пам'ять, скоро зникне або взагалі вже зникло, бо ну, нема у нас ніяких братів на сході, нема ніяких у нас братів на півдні, на півночі, у нас ніде нема братів. Можливо, окрім країн, які зараз нам допомагають. Туреччина не входить в склад тих країн. Туреччина – це біосміття. Принаймні, влада їхня. Це біосміття. Типу, я дуже вдячний там, пану Байрактару, чи Байкару, точніше, який... Хоче допомагати, хоче створити у нас завод і так далі. Велика йому шана, але не шана Туреччині. Однією жопою на двох хуях сидіти можна. Але вибирайте правильний напрямок. Напрямок цивілізованого світу, а не того, який би ви хотіли. Напрямок йобаного тоталітаризму і імперіалізму. Ми живемо в 21 столітті. Якщо ви хочете тоталітарності, можете йти нахуй.
Козак на ім'я Добродій Русофоб підтримав на 50 гривень та каже: «Тримай гривню, козаче, за базовану базу». Щиро подякував. Дякую велике за донат. Поляки молодці, але не забувай, що поляки теж багато гівна зробили для України в свій час. То, що вони зараз роблять, це вони молодці. Але вони роблять, можливо, це виключно по тій причині, що вони розуміють, що далі будуть вони. І все ж таки треба помститись за ситуацію, яка сталася. Блядь, де вона там сталася? Коли збили літак з їхнім керівництвом держави. От. В один момент зникло все керівництво держави. Президент, прем'єр і так далі. Блядь, десь в Росії. А, Смоленськ. Смоленськ, да, Смоленська трагедія. Точно. Коротше, що я вам скажу? Пам'ятаєте, в якій ми країні живемо? Пам'ятайте, скільки людей віддали за неї життя. І пам'ятайте, що за кожен момент прожитий вами тут віддають життя. Будьте вдячні. Будьте вдячні завжди. Кожну секунду, кожну хвилину. Думайте, що окрім вас є ще хтось, хто воює зараз за нашу свободу, за наше право жити отак, як ми зараз живемо. Право от мене, наприклад, сидіти тут, вам щось розповідати, свою думку висказувати і так далі. Вільно думку висказувати. Я не боюсь, що зараз за мною зайде ФСБ, блядь, чи ще якась хуйня. Я просто собі сижу, я вам розповідаю все, що у мене є в голові. Як на мене, це дуже хороша можливість і дуже великий дозвіл, за що боролися, я ж кажу, не одне покоління українців. Цих українців загинуло дуже багато за те, щоб ви мали можливість спілкуватись українською мовою, поважати нашу культуру, слухати це все і бачити це все своїми очами. Поки весь час нашу культуру і звичаї знищувала країна-сусід. Як вони називали, старший брат. Угу. Мені зразу згадується з тої культури фраза одна. Не брат ти мені, гніда, руська жопа, я б сказав. Типу, бо це нам не брати. Вони ніколи нам не були братами. Це створіння, які завжди намагались нас поневолити. Не знаю. Я дуже сподіваюся, що наш народ не забуде і буде поважати тих військових, які віддавали своє життя, які боролись за існування цієї країни. Я не кажу зараз за отих уєбанів, які носять військову форму і дозволяють собі забагато в Києві, у Львові, ще десь там. Які нас ледь не збивають на дорогах і вважають, що вони праві, бо вони носять військову форму. Я спілкувався з справжніми військовими, які проходили те пекло. Вони б собі такого ніколи не дозволили. Я спілкувався неодноразово з людьми з Бахмута, які, блядь, мені ледь не плакались. Ну, вони плакались, але, я ж кажу, ледь не плакали. Вони ледве втримували свої емоції. Які заїкались, бо не могли нормально балакати. Бо вони були перелякані, ще щось. І це все збої в психіці. І жоден з них не дозволив би собі бути таким покидьком, як багато хто зараз собі дозволяє, носячи військову форму. Вони вважають, що можна користуватись правом того, що я ношу військову форму. Ні, ніхуя, не можна. Ти, тварь, нічого не зробила. Ніхуя. Абсолютно. Ти сидиш в тилу і ніхера не робиш. Ну, абсолютно, ніхера. Велика шана нашим
ППО, які дозволяють нашим містам мирним жити відносно спокійно. Да, я ж кажу під Смоленськом, да, дякую тим. Які дозволяють нам жити спокійно. Ну, наскільки це можливо. Бо уламків ніхто не скасовував. Від яких також гинуть люди. І гинуть часто. Я не знаю. Я тут просто... Ну, я пам'ятаю, втім. Я тоді охуював. Знаєш, я... Від смертей в своєму житті плакав не так часто. Я плакав там, коли у мене помер дідусь. Плакав довго. Важко мені було сприйняти його смерть, бо це була дуже рідна людина для мене. Я плакав, коли вбили Сашка Білого. Плакав. Бо... Колишня влада дозволила собі це зробити і вважала, що ми спишемо це. Я плакав неодноразово, коли бачив обличчя тих людей, які загинули з 14-го року, захищаючи нас. І на фільмах, які нагадували про ті трагедії, про ті ситуації, які в нас ставались, які були закриті. Певним чином, бо ми були нібито далеко від того всього, що відбувалось десь там в Криму, десь там Донецька область, Луганська. Ми не розуміли цього всього. Всі ці ситуації. Яка тоді ставалась? Того... Я вам скажу, я сподіваюсь, я вірю в це, що нам похуй, скільки на нас там мільйонів русні полізе в разі чого, якщо РДК чи Легіон Росії почнуть іти далі, розйобувати русню, я тільки за це, обома руками. Навіть якщо я ж кажу, поліз декілька мільйонів, стане більше українців, просто встануть з кулеметами і почнуть їх хуярить в ноль, просто. Це біосміття має бути відправлене кудись нахуй, просто, і забуте назавжди. Ми нашу свободу виборюємо кров'ю. Ми нашу можливість спілкуватись українською виборюємо кров'ю. Тож, я вас дуже прошу ніколи за це все не забувати. По можливості донатьте на українську армію скільки можете. Як кажуть, малих донатів не буває. Я вам буду дуже вдячний кожному за те, що ви там, умовно кажучи, донатите, поки у мене не завжди є така можливість, враховуючи мою ситуацію і все таке, але я вам буду дуже вдячний за те, що ви даєте нашим хлопцям можливість виживати. Бо кожен донат – це, можна сказати, врятоване життя. Чим більше донатів, тим більше життів врятовано. Бо тим менше доведеться пролити крові за нашу свободу і за нашу волю. І тим менше треба буде просити у європейських партнерів чи американських партнерів за якусь там зброю, ще щось. Ми все це купимо. Ми все це купимо. Виключно для того, щоб роз'їбати сусідню країну. Вони нам забороняють користуватися їхньою зброєю на їхній території, на країні РФ. Та що? Ми купимо. Без проблем. Це буде не ваша зброя, це буде наша зброя. Ми зробимо свою зброю. І, я думаю, будемо жити нормально в подальшому житті. Принаймні, хочеться в це вірити. Тож, що я вам скажу? Бережіть себе. І ніколи цього не забувайте, того, що відбувається в нашому житті зараз. От 40 хвилин стріму було присвячено моїй, так би мовити, промові. Промові вітанню, промові ще якісь, я не знаю, як хочете, так це і називайте.
Я дуже вірю в те, що країна-сусід буде покарана. Віддалі знищена. Але це дуже така далека і хороша мрія. Не знаю, наскільки вона буде реалізована, але хочеться вірити. Україна – це країна майбутнього. Це країна, яка вибрала право на існування багатьох європейських країн. Мирне існування. Ви думаєте, що, можливо, в Польщі не було, як в 39-му році, коли її поділили? Якби Україну захопили повністю, як вони казали, за 3 дні, думаю, в Польщі була б подібна ситуація. Вони б не зупинились. Наш країна-сусід робить дохіра гівна, яке не має майбутнього. Вони забули, в якому вони столітті живуть. Вони забули, що ресурси ніхуя не значать. Зараз люди знаходять варіанти, де відмовляються від нафти, газу і так далі. Переходять на альтернативну енергетику. І що тоді ті країни, які вважають себе гігантами ресурсними? То вважайте, вони нікому не будуть нахер нужні. От вони просто будуть непотріб. Непотріб, який у них є. Да, в нас є газ. Молодці, вітаємо. А у нас є електрика, вітрова, ГЕС. Ну, АЕС плюс-мінус, сонячна енергетика. У нас це все є. І що ви? А ви нічого. Мої вітання. У вас є бензин, там нафта, газ. Класно. Типу, все. Ця країна загнеться в майбутньому, бо вони мають основне бажання, це і вважають, що зможуть натиснути на всі країни світу за рахунок енергоресурсів чи ядерки. Вітання. Тільки ви не думаєте, що ядерка – це просто кінець всього. Всього існування людства. Якщо ви запустите ядерку, ви думаєте, по вам у відповідь не запустять? Ви думаєте, що ваша країна виживе? Та ні, ніхіра. Ніхто не виживе. Тільки, можливо, Ілон Маск, який вже на той момент буде на Марсі. І все. Ну, от такі реалії нашого життя. Не знаю. На цьому я буду завершувати свою промову. Можливо, переходити аля до розважальної частини цього всього. Не знаю, наскільки сьогодні буде веселий стрім і так далі. Подивимось. Подивимось, як воно все буде. Тож всім приємного перегляду. Ми будемо розпочинати нібито веселу частину цього відео. І все. Та й таке. Всім дякую, хто мене послухав, хто приділив увагу. Це дуже важливо для мене, що є ті люди, які послухають мене. Знаєте, раніше там, ну і